Мені деколи дуже шкода, що я не можу показати. Так, ми говоримо про цю ініціативу ділитися Києвом, так? Точно. Добре. Ділитися, ділимося. Ділимося, ага, ділимося. Ділимося. Так, все. Я вас представлю, але не буду казати, хто ви хто. Уже по ходу розберемося. Я вас просто назву. Нам головне представити нормально нашого цього... Ідейного натхненника? Так, це ідейного натхненника буде представляти Олексій, а я тут маю все розписано по Айрексу. Так, добре, обов'язково. Ага, це ж, ну, маємо бути справді вдячними, що підтримав ініціативу. Ми будемо посилання давати на вас у звіт. Добре. Так що має бути чітко файно чути, що хто це, що це. Так, тоді, це. Пані Любов, от сюди говорити конкретно, то його робоча поверхня. Так. Якщо все чітко, то тоді все робимо на чіткість. Отже, можемо починати. Був добре вичитав. Нічого страшного, я підчищу. Ну, можна ще підчитати. Там ж можна так. Можеш потім... Так, ви собі спокійно. Десь треба зупиніться, почитайте. Слухач цього всього не дізнається. За що люблю свою роботу. Я теж підшпоргаю. Бідолага. Самуйка, що ти записав? Да, записав. Тебе треба просто дуже говорити. Не розслаблятися. Там видно, так? Ну, так. Якщо він зовсім глухий, то я бачу, що нічого не відбуває. Ритму сердечного немає. Круто. Полоска йде. Да. Радою міжнародних наукових досліджень та водних працює. Я починаю. Отже, сьогодні на хвилі Українського радіо ми поспілкуємося про цікаву ініціативу, яка має назву «Ділимося хлібом». А детальніше мені про неї розкажуть мої сьогоднішні гості. Це Любов Керецман та, як не дивно, Олександр Калмиков. Олексій Калмиков. Пан Олексій завжди долучається до якихось цікавих ініціатив. І тут не виключення, але не буду розповідати замість своїх гостей, а даю їм слово. Доброго дня, мої гості. Категорично вітаю всіх. Вітаю. Ну, пане Олексію, я не можу у вас не запитати, як вже ж ви добралися вже до такої ініціативи? Адже де медицина, а де хліб? Ну, я розумію, ми пов'язані з тим, що ми їмо, так? Ми є те, що ми їмо. Але як взагалі вас зацікавила ця ініціатива і про що взагалі це? Насправді, попри свою назву, проєкт, програма і ціла спільнота «Ділимося хлібом», як на мене, це не тільки і не стільки про хліб, скільки про інтеграцію, про дружбу, про взаєморозуміння, про самопізнання. А ще трошки додам сілі та перчику. Я в цій методиці, так, про яку ми говоримо, спільного опікання та ділення хлібом, ще вбачаю величезний потенціал реабілітаційний, медичний, з точки зору і фізичної, і психологічної, і соціальної. Ну, взагалі, робота з тістом, вона така медитативна. Хто ж, як не пані Любов, про це знає. Я так розумію, що щоб хлібчик був смачний і всім сподобався, то до проєкту запросили професійного кухара, кондитера. Як взагалі, звідки взагалі взявся цей проєкт і як він поєднав вас? Ну, я проходила літом у 23-му році у Руслана Крапича. В Рівному, точніше, це був у Дубно, тренінг по фасилітації з випічки хліба. Це спеціально розроблена програма для інтеграції ВПО у приймаючих громадах. Це було надзвичайно цікаво, і я, так як волонтер руху підтримки закарпатських військових, постійно в цьому руслі працюю. То поїхала від однієї організації до другої на тренінг. І так познайомилася безпосередньо не лише з фасилітацією, а з цікавими людьми, безпосередньо Русланом Крапличем, який і є ідейним натхненником цього проєкту, бо це проєкт всеукраїнський, він має вже досить таку
довгу історію, фактично майже з самого початку війни. І це дійсно важлива справа робиться. Чому саме хліб? У мене ось таке питання. Пане Олексію, чому, обрали як ось головного героя, чому саме хліб, чому не печиво, так? Чому не якісь там смаколики? Адже ну, люди люблять смачненьке. Чому саме ось хліб, усьому голова? Власне, як і я почав розповідати про цей проєкт, справа не в хлібі. І навіть під хлібом ми розуміємо якраз різні вироби. Це не завжди треба буханка хліба. Ага, це, добре, що ви уточнили. Це так. Варіант, звісно, але це набагато ширше варто сприймати. І хліб ми пишемо навіть з великої літери. У цьому слогані ділимося хлібом, бо йдеться про, як вам сказати, мабуть, культурний, психологічний, ба навіть органічний такий, знаєте, фізичний контекст. Бо хліб всьому голова з культурної точки зору. З точки зору психології, так чи інакше, ми, ну, якщо навіть хтось і не їсть хлібобулочні вироби, але так чи інакше має досвід, якийсь, якусь позитивну асоціацію, це з точки зору психології. Ну і з точки зору фізіології або соматичної частини людського здоров'я. Звісно, що у хлібобулочних виробах багато чого є збалансованого, корисного, саме нутрієнтів, саме харчової цінності. Зазвичай, коли на кухні відбувається якесь дійство, то воно, ну, не знаю, в моїх варіантах, воно більше людей між собою сварить. Тому що кожен хоче взяти на себе ініціативу, кожен знає, як краще приготувати цю страву, дає свої рекомендації. Чому ви вирішили, що така справа, як колективне випікання хлібу, та ще й між людьми, які між собою до цього не були знайомі і, можливо, взагалі не знають, що таке випічка і як це робити. Чому ви думаєте, що ця атракція справить на них позитивний вплив, а не негативний? Якраз справа у тому, що люди дійсно приходять чужі один одному, в процесі вони знайомляться, а саме головне, що у нас є фасилітатор і кухар у проєкті передбачений. І двоє людей, котрі безпосередньо керують самим процесом. Тобто там не кожен, хто що хоче, то і робить. А є, наприклад, визначений певний рецепт певного виробу. Так? І вже згідно тої рецептури починається заміс і випікання дійсно спільне, тому що там не в самому, ну, буквально замісі тіста, а кожен себе представляє, хто звідки приїхав, кожен розказує про себе, поки, ну, поки піднесили, поставили на випічку, чекаємо холодження самого продукту, так, то у нас ще є такий момент, як спілкування, ми ділимося досвідом, як було безпосередньо там, у них вдома. І тут якраз ота компонентна, коли люди ностальгічно згадують, розказують, діляться, і вже з власного досвіду, буквально тепер у цьому проєкті вже є проведено 5 сесій, так? І дуже географія така розкидана по всій, по всьому периметру фронту фактично, так? І дійсно традиції різняться. Не лише у нас у Закарпатті в село, у села різниця, а там теж свої є і навики випікання, особливо ми тепер пекли паски, я думаю, що пасочки і далі будемо, бо це теж хліб, і це дуже цікава така ця, ну, тема, що треба ділитися. Да? Пане Олексію, а як ви взагалі оцінюєте результативність цих зустрічей? Є якийсь прописаний протокол, про що мають говорити, як, куди схиляти бесіду? Чи насправді все віддається так на інтуїтивність? Тобто почали випікати, про що розмова зайшла, про те й говоримо. Чи у всього насправді є визначені чіткі межі, і це тільки людині необізнані? Здається, що все воно так натурально відбувається, як і відбувається. Ну, ви вже в своєму питанні, як завжди, фактично так, вже і вбачаєте і відповідь справжню, бо насправді це тренінг. Ну, ми можемо це по-різному називати, але нас спеціально навчають цьому. От, принаймні, я пройшов дводенний тренінг, чув, що буває триденний тренінг. Тобто є спеціальна методологія, є певна логіка цієї зустрічі. Звісно, що є величезний діапазон імпровізації. Але ж це ця імпровізація, знаєте, як на шампур,
шашлик нанизана на струнку методологію і навіть, я б сказав, технологію. Ви так само разом з усіма печете хліб? Ви там присутні як фасилітатор також? Так, якраз під час тренінгу, під час нашої підготовки, ми обговорювали дуже ретельно відмінність тренера, фасилітатора, модератора і так далі. Угу. Можна поєднувати кілька ролей, але смисл фасилітації полягає в тому, що цей фахівець-фасилітатор бере участь у дійстві разом з іншими. Угу. Тобто він більш фаховий. Так, є учасником. Більше того, що в ідеалі, ну мені так здається, це я вже від себе скажу, от коли я знову проводитиму такий захід, я б хотів, щоб в якийсь момент люди вже й забули, що я хтось інший там. Я такий же, як вони, я теж ВПО, я теж проблеми якісь маю свої і навпаки досягнені. Я ділюсь, як і всі, своїм досвідом, напрацюваннями, можливо, обмеженнями тощо. Тобто фасилітатор – це повноцінний учасник, просто більш професійний, більш фаховий. Пані Любов, ви насправді вже давно проводите такі терапевтичні сесії, адже розмальовування пряників, випікання пряників, кіфликів – це теж схоже ось на ділимося хлібом. Теж збираються люди різні, поки вони розмальовують, вони між собою спілкуються. Чому вам захотілося якось глибше проникнути в цю тему? Що ви бачите там? Для себе в професійному розвитку. Або просто для себе. Ні, це більше не про професійний розвиток і навіть не про якісь власні... це не про власні якісь амбіції. Однозначно, тому що тут більше йде як служіння. Служіння цьому суспільству і просто несе свої знання. Коли вже глибше воно поглиблюється і то вже мова йде про якісь індивідуальні заняття. В такій справі, коли збирається там 10-12 чужих людей, і сама місія заходу, так, сесії, ділимося хлібом, у тому, щоб вони між собою почали спілкуватися, подружилися, знайшли спільні знову-таки теми і настільки зблизились, так як робота зближує людей. Ви бачите, що так відбувається дійсно? Я це бачу. Я ж провела вже понад 7 сесій. Тобто це не разовий захід вже. На кожну сесію приходять інші люди? Інші люди, звичайно. Інші люди. На даний момент у нас йде по 50%, там 5-6 йде внутрішньопереміщених осіб і місцеві. Тобто це не лише, це спільна така робота і дуже цікава виходить робота. І це дійсно, скоріше за все, це служіння суспільству, як якісь там амбіції. Тобто я ж тут професійно не можу вирости як фасилітатор. Тренінг я пройшла, у самих сесіях я вдосконалилась, так, але це теж якась певна межа. А от уже коли є розуміння, що людям такий громадський простір в мене в майстерні, наприклад, є корисним, то це вже зовсім інший стан душі. Це більше вже про духовне, чим про якісь там амбіційні чи матеріальні. Учасники проєкту, вони як вам одразу говорять, так, подяку, так, коли закінчилося, всі випекли хліб, ним розділилися по-чесному, тоді вони вам дають цей камбек? Чи коли ви чуєте від них ось відгуки про те, сподобалось їм, не сподобалося, знайшли вони там те, що шукали? Коли віддачу? Зразу. Переступають поріг і вже зрозуміло, що всі в захваті. А були такі, кому ось категорично це не сподобалося? Ні, жодного разу не було. У проєкті «Ділимо хлібом» точно не було. Таке власне досвід, це вже інша історія, а інші якісь заходи. Але в «Ділимо хлібом» ні. Там якраз що про методологію, що зустрічаєшся, це вже процес. Тобто фасилітатор
І Купер вже зустрічають, і це вже зразу. Тим більше, що ми зустрічаємо і зразу даємо маєчку, кепочку. Ну, щоб заохочення, все, заохочення так, зразу так, пішло. Так. Ну і немало важливо, бо ну, де саме проводиться. Бо людина, яка не бачила професійних, наприклад, печей. Я сама не бачила. Запрошуємо. Я вже колись точно туди дійду, чесно. Слухачі, я вже вам обіцяю, бо собі вже обіцяла і порушую постійно свої обіцянки. От, і то, ну, від простору залежить, однозначно. Що це, ну, елементи професійної кухні, вони впливають на зорову, це вже зразу. Ну так, ти не вдома на кухні, а тут професійне обладнання. Люди знають, ну, до кого йдуть, на кого йдуть, тобто ім'я тут теж немало важливе. Ну, це не те, що я там себе хочу підкреслити, але це дійсно так і є. Тим більше, що всі знають, що я займаюся закарпатською автентичною гастрономією, і це дуже такий цікавий момент. Особливо що... в варіанті з пасками, я впевнена, багато газдень собі там піддивилися секрети і лайфхаки. Так, але ну, я б і раніше, бо є і статті мої надруковані, і відеосюжети є із рецептурами, тобто я цим щиро ділюсь. Але нічого так не засвоюється, як коли ти робиш це з майстром разом. Як коли вже відчуєш, побачиш процес, вивчиш нюанси, ну і як би не писати, чи як би не чути, але коли вже оце вникнеш, відчуєш власними руками, це вже зовсім інша історія. Пане Олексію, а як ви оцінюєте результативність? Ви одразу бачите, от група зайшла, так, ви одразу вже починаєте вимірювати так її настрій, як себе поводити, як це відбувається от з вашої сторони? У пані Любов конкретна місія, в неї має вдатися гарна паска чи гарний хліб. Яка ж у вас конкретна місія? Насправді пані Любов ж фасилітатор, організатор, ще й фахівець в одній особі, тому якраз вона є більш фаховою, в мене досить всього-навсього однієї сесії. Куди я власне вас і запрошував, до речі, і ще повторюю своє запрошення. Якщо серйозно, то ну, дивіться, люди, які зголошуються взяти участь у подібній ініціативі, вони вже морально, свідомо чи несвідомо підготовлені. Тут же ж два слова: спекти і поділитися. Тобто щось зробити, і це може когось перевертати, ось чомусь навчитися, подивитися, як це роблять фахівці тощо. Комусь поділитися. Бути готовим віддати те, що ти зробив. Так, так. Поділитися з близькими, ближнім колом, поділитися з менш близькими, поділитися взагалі з невідомою людиною, не з знайомою до цього. Це, знаєте, певний крок для людини великий. Люди, які вже сюди приходять, вони вже налаштовані по-особливому. З одного боку. З іншого. Звісно, є динаміка всередині сесії. Люди приходять, один одного не знають, кучкуються, хтось прийшов по двоє, хтось по троє. Ну, це звичайно нормальна історія. Ми ж насправді від тварини так же далеко й пішли з точки зору біології. Але ж ми соціальні тварини. Тобто за деякий час, коли, а там же ж є відповідні методики закладено, там, розповісти, що таке хліб для кожного, помалювати на борошні, зібрати докупи це борошно і замісити тісто. Кожному спробувати це замісити, розділити на порції, розкласти. І з-поміж цими діями весь час розмови, обговорення того, що людям важливо. Я як фасилітатор, якщо бачу, що щось, умовно кажучи, не заходить, ну, змінюємо тему. Але завжди, ну, я трошки узагальнюю завжди, бо я ж кажу, я одну сесію провів тільки ділимося хлібом, але безліч сесій інших, зовсім за іншими методиками, завжди знаходяться формальні і неформальні лідери, завжди знаходяться люди, умовні негативісти, які потім або змінюють, або не в повній мірі змінюють свою точку зору. І є динаміка, справді. Хтось розкривається, починає там парень рубаха. Фонтанувати своїми думками. Так, так. Хтось співає, хтось, не знаю, ділиться якимись своїми фоточками, хтось пряму трансляцію здійснює. Хтось іще якось проявляється. Проявляється, оце важливе ще. І для мене ця методика, цей захід, ця ініціатива, спільнота, я вам більше скажу, насправді це вже спільнота, це має значення, мабуть, з п'яти точок зору. З точки зору наукової, бо тут струнка є, зрозуміло, технологія, методологія. І вона корисна. З іншого боку, це освіта, бо я, навчаючись цьому, сам, щось нове пізнаю,
і допомагаючи іншим, теж вони чомусь навчаються. Навіть якщо це спілкування і ділення хлібу. Або навіть якщо це опановування якихось рецептів і самого процесу випікання. Тут є ще складова потужна, на мій погляд, практична, прикладна, і ми про це вже говорили. Є потенційна, закладена ще складова підприємницька. Комусь це може сподобатися, і він далі подивиться в бік створення власного бізнесу, наприклад. Так? Чи навіть самозайнятості в цій сфері. Причому в цій, я маю на увазі, не тільки випікання чогось, а і також фасилітації, і проведення тренінгу, і психологічної допомоги. А до речі, до вас зверталися вже з такими питаннями? Щось хотіли би приєднатися в якості вже не гостя, а ось дійсно такої помічної сили. Саме з ділимося хлібом я просто не встиг. Я сам пройшов тренінг тільки скільки? Три тижні тому. Три тижні тому. Тому до мене просто не встигли саме з ділимося хлібом. Але запити такі щодо навчить, давай разом, давай ще щось постійно, кілька разів на день. Тобто вони є. І щодо динаміки, я ще можу додати, що люди дійсно знайомляться і маємо приклад навіть романтичних відносин. О, це клас! Бізнес-відносини поки ще не зав'язались, хоча, можливо, ми не знаємо, а романтичні вже є. І це історія між закарпатцями і внутрішньопереміщеними особами, чи ні? Так? О, бачите, ми зшиваємо Україну просто, не тільки ділимося хлібом, а й зшиваємо Україну. Ну, гості, я вас хочу однозначно запитати, скільки ще пройде таких зустрічей, тобто потенційно, скільки ще людей зможуть прийти випекти хліб, чи паску, чи будь-що інше, і поділитися ними? 150-170 осіб, це передбачено ще 15 сесій, у нас є зараз донор, який забезпечує проведення цих сесій. Це є Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, громадська організація, яка створює справедливий, процвітаючий і такий своєрідний інклюзивний світ шляхом розширення можливостей для молоді, розвиток лідерів, підтримку освітніх і різних громадських, державних інституцій, також надає доступ до якісної освіти і навчання, працює в загальному 50 років у майже понад 120 країнах. Так? Це мова про IREX, про Раду міжнародних наукових досліджень. Тобто в Україні сесій буде ще багато? Ще тут на півроку їх передбачено, пройшло лише 5 із 20. На цю суботу у нас вже буде сесія, і так далі вже по графіку можна буде пошукати, чи через мій особистий Фейсбук написати. Чи так, от я якраз хотіла запитати, як вас знайти, де приєднатися? Ужгород, ділимося хлібом. Так, дивіться, найпростіше у цей бренд-нейм. Так, ввести, ділимося хлібом. Ввести у тих засобах комунікації, які людям зручні. Ну, наприклад, якщо ми зараз говоримо взагалі про інформацію, про цю програму, проєкт, спільноту тощо, достатньо ввести там Facebook, Instagram і так далі, просто в Google навіть, і буде можливість долучитися до великих груп. Це на всю Україну, які здійснюють свою діяльність. Щодо саме осередку в Ужгороді, в Закарпатті, ми іще створимо свої ресурси. Наразі у нас є внутрішня наша група для тих, хто вже в темі. Так. Але це тільки питання організаційне, коли ми створимо ще й таку філію, воно каже, закарпатсько-ужгородсько, для того, щоб можна було тут місцеві наші моменти щодо цього з'ясовувати. Але поки що достатньо просто навіть погуглити таким чином і... Ну, напряму, якщо мені написати, то точно потрапити. Напряму. Напряму в Фейсбуці Любов Кирицман, у меседжер пишете, я відповідаю, все бачу. Хотіла все вас читаю. Питати, коли закінчиться проєкт, але не хочу зараз питати, бо розумію, що до кінця проєкту ще далеко. Ну, я думаю, що ми обов'язково ще зустрінемось і будемо такі проміжні підсумки підбивати, так? Що, тому що зараз от пан Олексій тільки-тільки вступив, так? Він у нас такий от юніор, у пані Любов вже більший такий досвід. А хочеться ще й дізнатись, а що отримують ті, хто приходять туди?
ну дійсно, отакий, ви розумієте мене, пане Олексію, так? На глибинному рівні, що людина отримує від цього? Ну, не беручи до уваги спілкування, хліб, смаколики. Навіщо це ось робити людині, так? Навіщо туди йти? Давайте я просто поділюся власним досвідом, бо під час тренінгу дводенного у нас перший день було присвячено якраз нашій участі як учасників. І вже в кінці першого дня і весь другий день ми вчилися, як інших це надавати. Давайте, мабуть, скажу, що я більш інструментально до цього ставився, коли йшов. Мені просто хотілося опанувати методику, мені хотілося долучитися до проєкту вшанованої мною людини Руслана Крапича, бо я в нього вчуся і в проєктному менеджменту, і в фандрейзингу тощо. І я зовсім не очікував чогось там надзвичайного в галузі там, духу, культури, психології тощо. Розуміючи, що воно там має щось бути, ну буде-буде, не буде. Я ж кажу, в мене інші були пріоритети. Протягом взяття участі як учасника, ще й потім же ж тренінгу, я там і плакав, і сміявся. І я вам скажу, що насправді те, що я відчув, воно не обмежується. Я вам скажу, що те, що відбувається під час сесії, ну це з мого особистого досвіду менше 1% того, що далі відбувається. Бо познайомився з людьми незнайомо. Вони всі на початку казалися одними, виявилися іншими. З кимось були більш знайомі, з кимось менше. З кимось склалася і подальша співпраця вже зараз. Хоч і не романтична, але ж якась інша. І ну, для мене це відкрило нове розуміння мене самого. Я ж з дитинства зовсім ніколи не брав участі ні у приготуванні нічого, навіть попри те, що син полюбляє щось приготувати. Я більше, знаєте, як організатор, ну, спровокувати його на це і поїсти потім. А так, щоб самому, прям, знаєте, зануритися, та ще й серед таких же плюс-мінус, як я, та ще й під наглядом фахівчині, та ще в її стихії, так. Ну, це було щось надзвичайне. Я зараз кажу, і аж і руки, і, тобто біжуть мурашки по всьому тілу. Ну, це щось надзвичайне, мені навіть важко висловити. Хочеться і проспівати про це, і вірші скласти, знаєте, ну, щось подібне. Ну, я думаю, що інші якісь описи зайві. Ось подивіться, як відгукується людина, які у неї емоції, так, у пана Олексія. Я думаю, що зайве тут говорити, навіщо це. Все одно ніхто до кінця не опише, адже кожен там знайде, я впевнена, щось своє. Пані Любов, будь ласка, ви хочете щось додати? Так, я хочу додати, що такий самий тренінг я проходила давно. І в мене зовсім інакші були враження, їх у Олексія. Чому? Пояснюю, розказую. От бачите, скільки це, людей, скільки думок. Я зразу зараз, на даний момент, сміху. То я приїхала на тренінг, ділимося хлібом. От вгадайте, що ми робили? Не ділилися хлібом. Ділилися пряниками. Ми робили пряники. І оце я вже після свого рекорду, після своїх оцих усіх. Знову пряники. Не знаю, може вже десятки тисяч пряників. Оце я приходжу на, от робимо пряники. Я розумію, чому вам не дуже сподобалось. Ні, це не то, що не сподобалось. Я просто зовсім інакше подивилась на, ну я ж багато майстер-класів проводила. Різних. І за рахунок донорів, і за рахунок спонсорів, і чисто бізнесові, такі комерційні свої вже власні майстер-класи платні, так. А тут я була вражена саме тим, що ми, ну, ми не ВПО були, бо ми прийшли вчитися, ну, якраз стати фасилітатором. І це прийшли люди з організацій, з волонтерських організацій. Наскільки сама якраз методологія, сам процес того, що, ну, пряника, малювання пряника не є значним, і наскільки якраз такі от процеси по виготовленню чогось, ну, якраз харчового якогось продукту, будь то піца, чи там якась булочка, чи ну, немає значення, що ми робимо, але сам процес, наскільки ми об'єднуємось і відкриваємось. Тобто я сама не очікувала від себе, наскільки
Я можу багато розказати, ну, по темі і не по темі, бо вже в самому процесі це займає час. А то, що я якраз потрапила в свою стихію, ні, наскільки дорослі люди, ну, тобто з дорослими все важче працювати, ну, діти, вони ж відкриті, діти, вони дорослі більше бар'єрів. Так, а дорослі більше бар'єрів, і плюс ми прийшли вже такі, ну, волонтери з досвідом, серйозні організації. Ніхто не хоче показати свою там десь непрофесійність. Так, так. Бо якраз в процесі це все настільки нівелюється і не втрачає оця, ну, не пихатись, от оця база, яку ти маєш за плечима, вона взагалі ніяк не впливає, і ти якраз розчиняєшся і якраз стаєш на рівні учасником, от до чого веду, так що ніби це в мене вже є професійне. Я прийшла і є учасником, і оці професійні навички, вони, ну так, рука поставлена, це було видно малюнку самому прянику. Але я навіть, ну, на секунду над тим не задумовувалася, що от, ну, то це мені ніби не треба, або ще там, тобто не було того знецінення, було враження, вау, пряники, і таке, ну, на межі скепсису. А в самому процесі вже переключилася і вже все. То не було, що я там волонтер, чи я там якийсь вже професіонал у тих пряниках, чи ще щось, а саме, ну, це, мабуть, магія, бо то інакшим словом не скажеш, то така, ну, дуже такі приємні, і раджу твердо, де бачити якісь харчові майстер-класи, іти за власний кошт, долучатись до таких ініціатив, як от наразі наша, безкоштовна. Тим більше, що маю зауважити, у нас зараз категорія 30+, тобто це для дорослих, яким якраз важче вже почати спілкуватися, чи там піти знайомитись, чи там разом з чужими людьми вільно проводити час і з чужими людьми покайфувати просто. Тобто тут дуже багато таких функцій, ну, чи психологічних, отих таких комплексів, ну, просто виключається. Це втрачає значення, тому що, ну, я не знаю, чи це тісто так впливає на... Я вже сама сижу і думаю про цей парадокс, тому що от в мене двоє дорослих людей сидять у студії, і ви би просто бачили ці очі, з яким вони захватом, з яким натхненням про це розповідають. Мені хочеться звернутися до вас, слухачі, дорослі. Дозвольте собі побути трошечки от... Не те, що дитиною, а зробити те, що вам хочеться. Бачите, який камбек отримали учасники, хоча вони і фасилітатори, але все одно учасники після ось цієї акції «Ділимося хлібом». Подивіться, які емоції, як люди про це розповідають. Можливо, коли ви підете туди, ви теж щось, якусь магію там для себе знайдете. А яку, це ніхто з нас не знає, тому що пан Олексій свою магію знайшов, пані Любов свою, я вже тут хочу свою знайти пошвидше, вже мені руки чешуться. Так що я хочу нагадати нашим слухачам, що ми спілкувалися про ініціативу «Ділимося хлібом», до неї можна приєднатися, не лінькуйтеся, шукайте інформацію в інтернеті, шукайте учасників в інтернеті, звертайтеся до них, шукайте шляхи, як це зробити. Хочу нагадати, що ця ініціатива абсолютно безкоштовна, ну, як бачите, якась просто магічна. Так що мусите тепер ви піти спробувати, а пізніше обов'язково мені зателефонувати і розказати, чи відбувалася з вами якась магія під час цього процесу, бо мені вже і самі цікаво. Якщо вам ще щось треба додати, кажіть, бо я вже все ніби розпитала, не хочу дуже багато, бо пізніше мені з того ефір робити. Пишіть безпосередньо в наші аккаунти. Ми будемо формувати групи, записувати календарний план і чекати зустрічі. Пане Олексію, коли ця ініціатива закінчиться, чи готові ви до ще якоїсь такої приєднатися? У мене кожного разу, коли чую ваше питання, коли закінчиться, я весь час внутрішній такий супротив. Дивіться, не йдеться про завершення ініціативи. Навпаки, вона зростає. Її створено було з проєкту, який за замовчуванням слово «проєкт» означає, що десь є його ліміт, так? Він за часом обмежений.
Але ж тепер це стало програмою, постійно діючою, з різними донорами, в різних локаціях, з різними фасилітаторами. Тобто не факт, що вона закінчиться, вона просто трансформується. Вона не має закінчуватися, вона вже є спільнотою. Ну може спільнота закінчитися, може програма закінчитися, звісно, що так. Але мабуть разом з цивілізацією людською. Я, звісно, напівжартами. А якщо більш прицільно, зараз ми завдячуємо можливості оці 20 сесій, ну вже залишилося 15, провести за підтримки IREX, так, Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів, в рамках їхньої програми «Єднання заради дії». Але ж ми то живемо далі. Ми ж розвиваємося. І шукаємо люди, донорів далі. Люди то ж нікуди не діваються. Та я думаю, що і з IREX ми далі працюватимемо. Це ж зараз просто такий обмежений домовленість така, так, підтримка в рамках 20 сесій. Буде і далі. Буде і більше. Тому... Ну, я з вдячністю чекатиму вас. Приходьте, розповідайте, тому що будь-які ініціативи, за які береться чи пан Олексій, чи пані Любов, вони завжди цікаві і до них завжди хочеться доєднатися. Так, все, виключаю. Боже, 40 хвилин, мені цього треба зробити 20. А ви вдвічі прискорте. Я таке роблю, коли чищу. Та я жартую, я розумію. А я так роблю, коли слухаю. Ні, я так не можу, я тоді не ловлю. Ні, слухати мені треба спокійно, бо я тоді пропускаю. І я маю на увазі, не по роботі слухаю, а там вчусь коли, там дуже часто, знаєте, ну, людина поки висловить свою думку. Ага, все зрозуміло. А коли щось не зрозуміло, раз тоді вже зупинило. Так, я теж так роблю, теж завжди так скубіковую. Ну ні, я з нього зроблю малесенький ефір, а якщо в мене не вийде, я просто його поділю на два. І два рази будемо говорити про «Ділюся хлібом». Раз в одному ефірі трошечки шматочок. І навіть круто, чому? Тому що і Олексій говорив з IREX, і я говорила з IREX, то є як у IREX писати, і це супер. А пізніше вам вирізати розмову і загрузити десь, та? Надіслати вам. Так, треба надіслати, щоб ми могли відгукувати. Я вам але ви обов'язково приходьте. Ой, треба би мені Тоня, вже прийти. Зберіть, не знаю, колег, подружок. Себе треба зібрати в кучу. Ну, в нас 5-5 людей місцевих може бути. Навіть своїх, якщо маєте ВПО, збирайте 10-ро, приходьте цілою командою. Ну, тобто, так, ви ж можете з ким дружити, разом прийти, якщо там буде пропорція. По-перше, за 30, щоб було. Ага, ага. Просто... Ну, у нас тут уже всі такі. Так, по-друге, щоб була пропорція, хоча половина внутрішньо приміщення. Ага, 50/50, так, 50 Закарпаття. Можете просто тільки на вас подивити. Плюси своїх, ти потім можеш як учасники, як їм було, теж там двох ви своїх видюрнути, з ними поговорити. Можна тобто, попробувати. Тобто, теж, ну, на цій темі собі мусоло, да, скільки хочеш, стільки це. Пані Любов, майже журналіст, дивіться, знає, як викрутитися з ситуації. Береш, ви теж своїх пізніше, в них же ж береш інтерв'ю. Правильно, свій ресурс треба використовувати. Причому прикольно все-таки когось взяти, ну, з ким мало спілкуєшся, або не спілкуєшся зовсім, або зовсім не знаєш цю людину. Я ж пішов, коли запрошував, ми з вами домовилися, ви допомогли, так, дали інформацію. Плюс ще Марія Розчубкіна, вона надіслала у клуб, я забув, як точно називається, це фахівців з комунікаторів, журналістів наших ужгородських. А, оцей ужгородський прес-клуб? Прес-клуб, mm-hmm. Прес-клуб, я забув точно назву. Mm-hmm. Потім ще кілька людей нам теж допомогли, і врешті-решт зібралися, хоч хтось когось і знав, але там, ну, максимум три один одного знали. О, з журналістами прикольно. І з декома, да, я хоч і був знайомий, але, ну, здрасте, до свідання, як кажуть, так, да, і все. А я так з ними, з усіма, з інших видань. Здрасте, до свідання. А ти так, тільки а чисто професійно щось. Я але скажу. Класно, коли приходити, ну, серйозно, от з ним. По-іншому просто тих людей. Навіть якщо два рази прийдеш, не знаю, може запишеш, щоб ще когось там, ну, бо в нас реєстрація, ми ж реєструємо. Mm-hmm. Може не на ці вихідні, ну, на наступні я подумаю. Можливо, не на ці вихідні, але на наступні я подумаю. Я дівчата пишу, мої дівчата. В мене просто, я не хотів це на ефір писати, ну, тобто на того, щоб в ефір воно було. Але деякі з учасників, а я ж не скажу зараз, тобто деякі, ну, настільки мене вразили негативно на початку, це просто жесть була. Ну, ну просто, а потім виявилася ця людина, ну, зокрема, про яку я думаю, ну, її навіть кілька, ну, настільки іншими. А в мене таке часто буває, що ця людина, яка мене дратує. Ну, я взяв участь двічі ж, так, фактично. Ну так, одного спочатку як тренінг, а другий раз вже як і в обох випадках кілька людей
Ну, от я вже не міг зрозуміти, що я не так роблю. Ну чому я так реагую гостро на деякі прояви ось певних людей? Проходить деякий час, і ми спілкуємося далі, взаємодіємо. Причому навіть під час сесії, бо там же ж сесія триває скільки? Години три, так? Ну так. Плюс-мінус. Але ж ніколи години три вона не триває фактично, бо ну, люди захоплюються. То викопкати не можеш. Так, да, я собі уявляю, це пізніше ніч глуха, вони все ще якийсь хліб хочуть пекти. Так. А потім вже почалася, тобто з цими ж людьми, з якими ми ніяк там на ножах були, ну відчували, знаєте, що щось не так. Така якась напруга. Напруження, так. Але ж згодом потім за кілька днів ми нормально спілкуємося, вже один одному допомагаємо, вже по-іншому ставимо. Тобто люди розкриваються і ще якось по-іншому, і сам оці свої голочки, свої там коти, оці гострі, пом'якшуєш, розкриваєшся, і тобі легше з іншими людьми. О, мені, так, да, мене саме такі регуляторні функції діють, тільки коли я стикаюся з іншими людьми. Бо коли я хочу просто сама себе веду змінити, у мене так не виходить. А от коли я якась людина, особливо такий тригерний якийсь момент. Ага, тригерний момент. Да, і прийде отаке, і там щось починає розказувати, спробуй, знаєш, ну і не виженеш, да, попрацюєш. Да, і не виженеш, і ти ще і журналіст, і в лице тебе пізнають. Да? Ой, це просто неправда. А ще думаєш, тебе записують чи не записують, тебе знімають чи не знімають, а дозволу на запис не дозволяли. Ну це я вже про свої майстер-класи, не безпосередньо ділимося кліпом, а в загальному. Ой, то всякі такі нюанси є, що... Є. Спілкування з людьми – це одні сплошні нюанси. Але тут групова динаміка спрацьовує. Якби це було один на один або там маленька група, було б ну, по-різному. Не скажу, що важче чи легше. Мені самі дуже цікаво завжди спостерігати, я це називаю, такі соціальні експерименти, так? Коли збирається купа людей, і от як їхні поведінкові. От як хто як себе веде, для хто яку стратегію типу для себе вибирає. Так? Хтось не вибирає шлангуватися, хтось навпаки вдає дуже ініціативно, а пізніше обламується, хтось дає ініціативного і не обламується. Ну різні от такі типи, характери. Ти десь бачиш себе, дуже цікаво подивитися на себе зі сторони. До речі, дуже часто ті люди, які мене злять, я найбільше до них приглядаюся. Тому що той, хто тебе злить, він тобою керує. Дивись до нього, значить, в нього є якась така сила проти тебе, яку ти не можеш побороти. Я психолог-початківець скажу, що це не стільки в тій людині, скільки в самій. Так, в тобі, так. Тебе щось злить, сам себе ти злиш. Просто ти щось бачиш у тій людині таке, що тебе в собі її дратує. Неприємно про себе, звісно, сузнавати таке, але ну, таке вже воно є. Так що такі соціальні експерименти і мені цікаво. Мені навіть не стільки цікавий цей хліб, скільки як люди себе поводять. Абсолютно. Це не про хліб. Хліб з великої літери. Так, це не про хліб. Я сьогодні ж видам нашу бесіду. Так, не буду затягувати її кудись у довгий ящик. Сьогодні усе видам. Бачите, мені так не було такого при... звісно, ми з вами наговоримо, пане Олексію.